Друзі, сьогодні з нами моя колега, журналістка і моя давня подруга, з якою я працював ще на українському телебаченні, Олена Пригова, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах і не лише зараз, а вже багато років живе в Штатах і є громадянкою Сполучених Штатів Америки. Оленочко, радий тебе бачити, вітаю. Привіт. Привіт. Зрозуміло, що ми будемо... Я сподіваюся, розмова буде неформальна. Неформальна, як завжди, звичайно. Знаєш, що мене напружило, що на Заході зберігаються такі серйозні вияви російської п'ятої колони інформаційної. І, на жаль, в Сполучених Штатах також ці явища спостерігаються. Не так давно ти мені сама кидала значить, ці колонки, про знову такі оці всі переспіви про нацистів, вся ця теорія, яку винайшли в бункері у Путіна багато-багато років тому, і фактично тиражують і поширюють для виправдання війни проти України. Якою є зараз інформаційна ситуація щодо України в Сполучених Штатах? Як ти, принаймні, її оцінюєш? Ну, по-перше, я можу сказати, що я давно стою тут і бороню кордони України, тому що я, як людина, яка прекрасно володіє російською мовою, англійською, українською, я бачу витоки цього явища. Я тільки не можу зрозуміти, чому Україна не звертає на це уваги. Тому що мені здається, що найголовніше, якщо порівняти, наприклад, Україну з Ізраїлем, то і Україна, і Ізраїль програють саме інформаційну війну. Доки люди не зрозуміють, що спочатку була інформаційна війна, потім вона переросла в реальну війну, кроваву баню, можна так сказати, то вони не зрозуміють, про що мова йдеться. Я з 2014 року стою просто і бороню саме інформаційний ринок, який є. Тому що я працюю в російськомовних виданнях американських, я працюю з різними виданнями, тому що я займаюся рекламою, в мене рекламна агенція, і я знаю, що відбувається, я знаю витоки. Коли я чую якісь контентні фрази, я знаю, звідки вони пішли. І ми створили таку групу. Це волонтерська група людей, які займаються пресою. Зі мною дуже порядні, дуже хороші люди. І ми намагаємось боротися. Але ми самі без допомоги структури, якою є, наприклад, українська сторона, ми боротися нам дуже важко. Наприклад, американці не розуміють дуже багатьох речей. Коли ти кажеш, що вони співають з московського голосу, я не думаю, що це з московський голос. Це, по-перше, голос такий американський. У нас свої справи, нам треба зайнятися своїми справами. Ми втрачаємо свою державу. Тобто це така зосередженість на собі, на своїх проблемах. Повірте, що в Америці дуже багато проблем. А ви відчуваєте наші американські проблеми на світових проблемах. Тому що Україна зараз стала майданчиком такої глобальної гри між глобальним і консервативним ринком. І те, що відбувається, воно, ну ти знаєш мою позицію, я не є прихильницею Байдена, ніколи не була, тому що я просто... Знову-таки бачу факти, які не показує саме ліберальна преса і не показують в Україні. Не показує цілий скандал з Хантером Байденом, який є, який нарешті після року, двох років вже визнали абсолютно всі. І цей скандал набуває ще нових обертів. Він вже є і про це вже пишуть. Ті газети, які два роки тому ще заперечували і казали, що це теорія заколоту. Ні, ніякої теорії заколоту немає. Так само, як скандал з Клінтоном, ніякої теорії заколоту немає. Просто є речі, про які говорять, про які пишуть, і які не помічають. Знаєш, коли преса
ліберальна, у нас 92% ліберальної преси, робить вигляд, що нічого не відбувається, це не означає, що нічого не відбувається. Можна закрити очі на те, що війни немає тут, але війна є. А скажи, будь ласка, одразу принагідно, а як ти розрізняєш ліберальну і консервативну пресу? Ну, тобто для мене, знаєш, як я розумію, що у вільному суспільстві, ну, будь-який інформаційний майданчик має працювати за певними стандартами. Забудь про стандарти. Тому що ми говоримо зараз про стандарти, які були колись, давно. Зараз їх просто немає. Як я відрізняю? Подивись, хто, який наратив запускає, хто керує і хто володіє засобами інформації. І тоді ти відповідаєш собі на запитання, хто ці люди, які ввели офіційну цензуру, якої... У нас є перша поправка, у нас є Конституція, там, де є свобода слова. Для цих організацій, для цих установ свобода слова не є головною. Тому що вони корпорація, і корпорація працює за власними, власною картиною свого буття. І тому ми маємо зараз цензуру в мережах, в соціальних мережах. Ми маємо таку саму цензуру, яка є, і повір мені, вона була, і наш спільний знайомий, я не буду зараз називати прізвище, який працює на MSNBC, він просто розповідав, як під час виборів працювала цензура. Коли ось це ті самі темники, про яких ви знаєте. Я ніколи в житті не могла навіть подумати, що в Америці таке буде. В Америці таке є. Коли... Лен, у мене до тебе пропозиція. Я розумію, що це важлива тема. Але знаєш, як ви, американці, розбираєтеся там із власною свободою слова, не тому, що нам це не цікаво. Просто тому, що у нас країна зараз у війні, і у нас точно до цього руки не дотягнуться. Хочемо ми. Добре, давай тоді конкретно. Ні, я просто хочу пояснити, як я собі це бачу, всю цю історію. А це те, що ти говориш, що Україна не реагує на... проросійські медіа і проросійські там інформації, які з'являються в Америці. Я думаю, що на це ми з тобою маємо реагувати. От я просто хочу, щоб ти мене почула і зрозуміла. Я розумію, я оцінюю ефективність роботи наших державних структур і посольств. Це щоб зараз Україна отримувала зброю. Оце я розумію, що вони мають працювати 24/7, а не реагувати на статтю в Washington Post чи в New York Times. Але ми з тобою, як медійники, от саме цим ми маємо займатися. Окрім того, що ти говориш, що нам без цієї підтримки дуже важко, справді дуже важко, але іде війна. Це знаєш, як от зараз Маріуполь тримають збройні сили, той же полк Азов, повір мені, як їм дуже важко. І навіть якщо не надходить ззовні допомога, вони розуміють, що вони мають тримати цей Маріуполь. Як тобі поясню, причинно-наслідкові зв'язки, то дуже важливі зв'язки. Ти зараз кажеш про Азов, а йде напад саме на Азов. Коли так, я тому і згадав Азов. Я просто тобі, це, до речі, Washington Post. Неонацисти використовують війну Росії в Україні з власною метою. З часів ІДІЛ ми не бачили такого шквалу вербувальної діяльності. Це написала Ріта Кац, виконавчий директор Site Intelligence Group та аналітик з тероризму. Тобто це люди, які далі дають рекомендації. Це люди, які... Вона абсолютно не має ніякого відношення до російської пропаганди. Але вони аналізують, і хтось їм подає ці документи і подає ці дані. І в той самий час, коли саме з того, що Росія вийшла в Україну боротися з нациками, з нацистами, і вбиває українське населення, а перше запам'ятовується, вони борються з нацистами. І це тиражується в пресі. Я сказала, Washington Post – це не є нейтральним виданням, це ліве видання. Воно давно вже ліве. Але з правого боку в нас є свої, кажуть, ага, там же нацисти. А далі пішла ця пропаганда. Вони закрили, Russia Today вони закрили. Але решту вони не закрили. Решті канали
тут є, вони їх зняли, деякі зняли з кабельного телебачення, але вони працюють. Вони працюють на території Сполучених Штатів Америки. Люди підписуються на інтернет-канали. Я кажу зараз про те, що потрібна допомога і потрібна втручання саме української влади через посла України, через консулів українських, які є повсюди, скрізь в Європі і в Америці. Треба закрити ці канали мовлення. Наприклад, є таке «Картина ТВ». Вони дають, вони самі працюють з Німеччини. Тобто цей канал, там є цілий пакунок. Забрати російські канали, залишити українські. Тобто допомогти саме політично відреагувати. Я розумію, що це приватний бізнес, але цей приватний бізнес побудований на пропаганді. Він розповсюджує пропаганду, як хвороба. Ти можеш пігулку взяти, можеш не взяти, але він отруює приблизно 10-20 мільйонів російськомовних. Російсько-українськомовних, бо інших каналів немає. Інших каналів немає. І це настільки важливо, ось коли прозвучало про неонацистів, коли прозвучали і показали кадри виводу з Маріуполя, і показали, і далі йде російська пропаганда, що це вбивають саме українські збройні сили. І сьогодні є дуже хороша стаття, до речі, в Guardian. І хочу сказати, що майже єдина з видань, це англійський Guardian, яка дає постійно 24 години на добу, вони дають оновлення. У них є дуже серйозна стрічка і дуже правдива стрічка про те, що відбувається. Вони сьогодні знов в котрий раз сказали, що відбувається в Маріуполі. Коли українці хотіли вивезти населення, і росіяни знов блокують. Росія подає з абсолютно іншого боку. І вони подають ці кадри цих, знаєш, розіп'ятих хлопчиків. Це з цієї категорії. Але коли йде мовчання з боку України про це, і коли йде такий наратив, що там когось застрелив, військовополоненого застрелили, і одразу говориться про те, що буде Україна розбиратися з цим, треба реагувати і треба просто доводити, що це постановчі кадри, кому це вигідно, хто це знімає, хто зняв ці кадри. Бо хтось стояв і хтось знімав, і хтось викладав. Ось саме про це найголовніше. Це як саме, я знов таки підкреслюю, як в Ізраїлі, коли ще нікого немає, але вже знімальна група стоїть і знімає, як вбивають арабів. За останній тиждень стільки терактів було? Тільки 11 терактів за останній час. І загинули в останньому теракті, в одному з найбратів, згинуло п'ятеро людей, двоє українців. Про це треба говорити, що саме українців і ізраїльтян є спільний ворог, тероризм. І цей тероризм арабський, і цей тероризм російський. Ось про це треба бити і говорити. І ти розумієш, про що я кажу? Треба на упередження йти. Ви знаєте, як працює пропаганда. Просто відмовчатися і сказати, що в нас зброя залежить від громадської думки. Зброя, надання. Ти розумієш, це тут правда. Такі зв'язки абсолютно це формування правда. Громадської думки, коли люди починають говорити. Західні уряди реагують на запит, який формують їхні виборці. Це правда. Отже, я дещо хочу зараз уточнити, просто щоб ми були ефективнішими в цій протидії російській пропаганді. По-перше, вони її обкатують вже десятиліттями, цю саму пропаганду. І те, що, знаєш, нам здавалося, що це абсолютний нонсенс, що світ взагалі не може це сприйняти, цю тезу, що українці самі себе знищують. От вони це роблять, російська пропаганда, її навіть пропагандою важко назвати. Це якийсь геббельсовський угар насправді, так? Вони це і є класика пропаганди. Так.
починаючи з 2014 року, вони говорять, що українці самі себе обстрілюють. І, до речі, ось останнє вторгнення, яке почалося 24 лютого цього року, воно, якщо ти пам'ятаєш, воно почалося з масованої інформаційної кампанії про те, що українці обстріляли дитячий садочок. При цьому геббельсовське, ну, російські ці інформаційні джерела, вони не повідомили. Вони написали, що дитячий садочок під Луганськом, і не повідомили, що цей дитячий садочок на контрольованій Україною територією і прилетіло звідти, з цієї так званої, з так званої ЛНР. Ось це те, що є класикою сучасної російської пропаганди, яку вони не змінюють. Але знаєш, я з тобою поділюсь наступним. Щоб ти чіткіше розуміла, що відбувається в Україні. Мені навіть дивно, а як так сталося, що, що на межі світів, фактично на лінії фронту, утворилася настільки вільна держава, як Україна. У нас абсолютна свобода слова була в країні, просто абсолютна. У нас доходило, вибач, до маразму, коли в країні працювали промосковські телеканали. Просто працювали, і навколо них ходили всі чиновники, і всі розуміли, що відбувається, і звідки гроші йдуть. Але їх почали закривати вже в останній момент, і все це відбувалося, тому що вважали, ну як же так, це ж свобода слова, ну тут же не можна перегнути палку, і все таке інше. От в згаданій ситуації, яку ти описуєш, про так званих нацистів, а насправді ми розуміємо, що це черговий російський фейк, стосовно полку Азов, я цю інформацію оприлюднив. У нас є журналістські організації, є організація, яка називається «Медіарух». Я оприлюднив. І знаєш, яка реакція була? Люди написали, ну слухайте, це блогосфера, це фактично кожен така авторська колонка, як і в наших виданнях є, і там кожен бажаючий може висловити свою позицію, в тому числі і в такому ключі. Ми стали настільки демократичною нацією, що нам зараз перебудовуватися на воєнний режим, коли є поняття воєнної цензури, достатньо складно, але ми це робимо. Але поза тим люди не розуміють, а як на це реагувати? От як видання New York Times чи Washington Post має заборонити такі публікації? Чи має бути втручання з боку українського посольства? Чи медійники мають виступити? Який варіант найоптимальніший бачиш ти? Я бачу дуже простий варіант. Під час війни працює цензура. Війна. Так. Те. Крапка. Є цензура. Є мета держави. Є завдання держави. І, знаєш, все для фронту, все для перемоги. Справедливо. Це абсолютно точно. Далі, треба відрізняти, хто є проукраїнський, хто є друг, хто є посередник, хто є ворог. Але надавати слово під час війни, яка йде з 14-го року, нагадую, з 14-го року, відпустити Медведчука вільне плавання і надати йому право говорити з його медіа, яка працювала всі роки, яка отруювала. Далі, якщо ти пам'ятаєш, 2 місяці тому я тобі показувала документи і показувала все про канали. Ну, я не кажу про канал «Наш». Знаєш, все це розлітилося, як канцерні такі клітини. Метастази, вони розповзлися. І коли ти розумієш, хто проплачує, кому належить і про що це, і канал, інтернет-канал «Незалежний» з'являється раптом, і раптом ти бачиш, хто там входить, хто власниками є, і чиї гроші там є, то я тут, звідси, з Америки тобі показувала ці документи. Чому я тільки запитання було, чому ніхто не звертає на це уваги? Вони ж отруюють буцімто. Знаєш, така є зґвалтування різних таких гатунків. Є, називається, любов'ю можна назвати. Тебе гвалтують і кажуть, що це любов, кохання таке. А можна, знаєш, показати таку порнуху жорстоку, німецьку, в такому варіанті. І показати це зґвалтування. Тут якраз таке кохання. Кохання. Тобто ти бачиш такі напівтони, ти розумієш, про що вони,
але воно так тишком-нишком воно відкладається. Про що вони говорять? Хто ці люди? Звідки вони взялися? За які гроші вони працюють? І ось так працює саме ворожа пропаганда. Вони є Соловйови, є Кисельови, їхні Кисельови, і є така м'яка, знаєш, соломки підстелили. Ось така пропаганда. Я просто тут бачу це. Коли кажуть, ну яка різниця? От яка різниця? Це яка різниця і є отим найстрашнішим отруйним заходом, який отруює мозок. Бо він не напряме. Я розумію, Лена, я розумію, що у вас працює класична дезінформація. Класична, коли мікшуються якісь правдиві повідомлення із відвертими маніпуляціями, із брехнею, щоб, ну так, щоб більше довіри було. У нас цей рубіж давно пройдений. Російська ця інформаційна машина працює напалмом фактично, так? Вони вчора, щоб ти розуміла, поширили черговий фейк про те, що байрактари у нас пристосовують, щоб розпилювати в повітрі якісь віруси. Я завжди людям кажу, які слухають, я завжди кажу, що це, друзі, це фейк. Ми просто в силу професійних обов'язків, ми ретранслюємо якісь частини брехні, щоб звернути вашу увагу на це. Просто щоб ти розуміла, ти згадала про розіп'ятого хлопчика, та, який вони самі потім цей якби і визнали, що це була брехня. І, до речі, Костянтин Ернст визнав, що брехнею була ця історія із фейковим нібито українським літаком, який стріляв по малайзійському Боїнгу. Він це визнав, до речі, в інтерв'ю американським журналістам «Нью-Йоркеру», коли у нього запитали, а як же так сталося, що ви збрехали про збитий малайзійський Боїнг, він сказав, ну ми не збрехали, а ми помилилися, ми всі люди, але визнав, що це була масштабна брехня. А визнав чому? Ну, тому що вже ця дезінформація, вона відпрацювала вже свій час, вона вже не була ефективною. Тому, я думаю, тому він і визнав. Скажи, будь ласка, от розуміючи, що в Сполучених Штатах все ж таки працює російська дезінформація, який кращий варіант протидії, спільної протидії, і українських медіа в тому числі, ти бачиш, до кого звертатися, до яких органів американської влади, яка, можливо, регулює якісь речі, пов'язані із дезінформацією, із поширенням брехні, для того, щоб, ну, врешті, нейтралізовувати це і на американському континенті? По-перше, мусить бути прес-конференція. Серйозно, у нас є FCC, яке керує цим всім, і треба написати офіційно від українського уряду, написати в Конгрес, по-перше. По-перше, в Конгрес. Далі. В Конгресі є Вікторія Спарц, українка. І я розумію, що її дуже обмежено викликають і запрошують на українські канали, бо вона є противницею Байдена. Вона є республіканкою. А до речі, чому б не запитати в неї, чому вона саме з республіканцями, а не з демократами? І поговорити з українкою, яка приїхала в Сполучені Штати 22 роки тому. До речі, знаєш, я з величезним задоволенням запишу з нею інтерв'ю. Можна і в прямому ефірі відпрацювати. Я думаю, я тобі свою думку зараз скажу, що українців не напружує той чи інший політик чи політикиня американська, республіканець чи демократ. Я тобі своє зараз скажу бачення, так? Тому що, в принципі, ми віримо, що Україну підтримують і республіканці, і демократи. Підтримують, так. Але ти мусиш зрозуміти, що на підтримці грають і одні, і інші. Це міжполітична боротьба точиться. І Україна є, як знаєш, це класичне Соломонове рішення, мати і мачуха. Тільки тут не має значення, хто є матір'ю, бо матері немає, там обидві мачухи. Ось що відбувається. Але мені здається, що можна було б використати Вікторію Спарц як голос, який доведе і ініціює закон, який буде забороняти абсолютно всі російські канали на терені Сполучених Штатів Америки, як на кабельному мовленні, супутникову, так і в цьому, в інтернеті. Треба скласти список цей,
треба конкретно робити. І це треба зробити абсолютно точно послу України у Сполучених Штатів Америки. Просто подати цей конгрес. Таке, ну я не знаю, як далі, але офіційно це може бути, бо це призвело до війни. Далі. Є ще один такий наратив, який, на жаль, дуже характерний. Олена, у нас хвилинка в ефірі залишилась. Хвилинка в ефірі. Тоді я можу сказати, треба поміняти образ України. Бо Україна весь час асоціювалася з корупцією. Весь час корупція Україна, Україна корупція. Тепер іде наратив. А що змінилося? Корумпована держава разом одразу стала такою безпомічною. Ти розумієш про що? Ми мусимо допомагати, а там корупція. Треба працювати над тим, щоб слово корупція не було пов'язане ніяк з Україною. Тоді буде, коли ти очистишся, тоді вже легше працювати. Я розумію, що хвилина залишилася. Мені здається, що люди, які сьогодні знаходяться в Україні, мусять зрозуміти, що спочатку була війна інформаційна, і вона призвела до того. Тому абсолютно виключати з адженди, з програми боротьбу саме на інформаційному фронті не можна. Я знаю, що є дуже багато людей із Сполучених Штатів Америки, Штатах Америки і в Європі, які будуть допомагати. Ми були журналістами, є журналістами і будемо залишатися на цій позиції. Це дуже гарний висновок. Я два слова теж додам, що стосовно корупції в Україні, я дуже сильно сподіваюся, що ця війна нас багато чому навчила всередині країни. Я думаю, що корупціонери в Україні більше не виживуть. Ну от просто вони фізично не зможуть тут існувати. А з ними просто будуть розправлятися. Я кажу, як є, правда. І другий момент, ми з тобою вже почали цю інформаційну протидію. Та, по-перше, там попередній план накидали прямо зараз в ефірі. Для початку скласти список тих, хто дублює меседжі російської пропаганди. А далі виходити на український уряд, на посольство України в Сполучених Штатах Америки і робити звернення до американських конгресменів, наголошуючи, що ця проблема є надзвичайно важливою, тому що я з тобою погоджуюсь, що спочатку йде інформаційне вторгнення, а потім в'їжджають путінські танки на цю територію. І ми будемо цьому протидіяти, обіцяю. З нами Олена Пригова була, моя колега, журналістка, людина, з якою я працював ще на українському телебаченні. Олена, дуже дякую. Слава Україні! Героям слава!